Наш полковник, особовий склад батальйону патрульної служби поліції особового призначення для цілої ротації вишкані. Командир батальйону, капітан поліції Петрук. Вільно! Вільно! Змінити своїх колег в зоні АТО вирішили півсотні бійців спецпідрозділу патрульної поліції особливого призначення. Захисників урочисто проводжали рідні, друзі, колеги, керівництво регіонального головного управління національної поліції. Пам'ятайте про те, що ви сини України, і ви повинні своєю поведінкою, своїм достойною поведінкою підтвердити те, що люди повинні і хочуть, що ми хочемо жити в Україні. Не повинні, ми хочемо жити в Україні. А всі ми разом з вами є такими. Надія Пшеничняк уже вшосте проведжає в зону проведення антитерористичної операції свого чоловіка Василя. Жінка зізнається, що звикнула до постійних відряджень коханого, проте завжди тривожиться за його безпеку. Ну, звичайно, хвилювання є. Ну, перший раз однозначно це було дуже важко, непривично, там приходиш, пустота. Ну, шостий раз це вже більш привичніше, що до чого. Легше вже, але все одно хвилююся, сумую, переживаю. Поліцейські, як і завжди, вирушили на схід у повному обмундируванні, забезпечені продуктами харчування та всім необхідним для належного виконання завдань. Ну, зміна відчувається в поліції, що ми приходимо в поліцію, їдемо на завдання там, де були раніше, їдемо патрулювати місто. Ну, я думаю, що при поліції буде більший порядок в країні. Допомагають йому цьому волонтери. Керівник волонтерської групи «Схід і Захід єдині» Василь Кунько переконаний, що допомога бійцям потрібна буде доти, поки кожен з них не повернеться до рідного дому. Ситуація вже за цей час в корні змінилася, вже в нашу кращу сторону, вже більше, я б так сказав, більше 70% вже відносяться до нашого бійця як до захисника, а не як раніше казали, що це прийшов агресор, київська хунта, вони рахують, що дійсно ті всі наші хлопці захисники. Зі слів волонтера, ситуація на сході знову загострюється, тому наші бійці мають бути готовими дати відсіч ворогові, а їхня сила – це наша допомога.